Може, ти щасливе бачиш, дивлячись мені в очі прямо. Життя у інстаграмі – це поплачена реклама. Ми поставимо на таргет твій останній коментар. Тобі слава, тобі лайки, адже це твоя мета. Піднятися наверх, не піднімаючи свій заземі. Створити щось нове, сіли, що новлюють фасада. Все людині застарілий, не цікавий сортимент. Ніхто не дивиться перед перебуваючи моменті. Де твій креатив, твої ідеї? Кажеш ти, як я, де ти ідея? Де твоя мета і твоя місія? Знаю, що роблю у цьому місті. Де твій креатив, твої ідеї? Кажеш ти, як я, де ти ідея? Де твоя мета і твоя місія? Знаю, що роблю у цьому місці, я пусть не маму та й на палець. Ми простий на розквартирі, ті з них спалить. Їздим на метро і нам не це імпала. І твої респекти нам заточне палець. Фу, новий виклик, знову на старт. Дай дорогу молодим, зарана час настав. Проживий мій день і будеш ніби знати з Христа. Твоя суть проста, що не любиш нас так, ей. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Браво, чуєш собі, браво. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Ось твої оплески, ра-та-та-та. Браво, то як тебе спілкувати?